Пане Михайле, розповідайте, будь ласка, яка оперативна ситуація, обстановка в місті Бахмут і також на його околицях? Оперативна обстановка складається досить складна, напружена, нічого, в принципі, не змінюється по позиціях наших військ. Наші підрозділи Сили Свободи, бригади Рубіж Національної гвардії України знаходяться на тих самих позиціях, де і знаходились вчора. Противник не здійснював ніяких сьогодні вночі штурмових дій, хоча здійснював вогневе ураження, яке було здійснене з мінометів, АГСів та артилерії. Постійно працює розвідка противника по наших позиціях, шукають вони наші КСП, розміщення резервів, розміщення вогневих засобів, але успіху поки що на даний момент вони не мають. По самому Бахмуту нічого не можу вам сказати, можу сказати по околицях, тільки там, де безпосередньо в смузі ми знаходимося на даний момент сьогодні. Наші підрозділи стійко тримають оборону, готуються до певних дій, які відбудуться за командою. Спостерігається, верніше, зі сторони противника проблеми у них зі зв'язком, проблеми з логістикою, і також спостерігається з даних розвідки про те, що противник постійно вдосконалює інженерні свої позиції, готується до стійкої оборони, мабуть, бояться, що ми підемо в наступ. Якщо, до речі, ми подивимося, звісно, на карту, зокрема, от ми користуємося картою Deep State Map, то побачимо, що так, в Бахмуті просування російських окупантів є, а от по флангах у них зупинилося просування. Це ми бачимо і на північному фланзі, там, де вони намагалися раніше просуватися, там, де Оріхово-Васильівка, так, в бік по трасі до Слов'янська. І ми бачимо, що також там, де Хромове, вони не змогли далі просуватися за останні тижні ні на 100 метрів. І на півдні, там, де Іванівська ступочка, також просування немає. Тобто, про що це говорить? У них потенціал наступальний уже вичерпується по флангах, саме я маю на увазі. Чи вони просто свої сили передислокували на інші рубежі і на інші напрямки? Важко взагалі сказати, що в них ще вичерпується їхній потенціал наступу, але важливо те, що фланги утримуються нашими підрозділами, що відповідно не дає їм змогу взяти в оточення повністю місто Бахмут. Противник також зробив певні висновки з цієї війни, він вже також трошки по-іншому воює, і наскільки відомо інформація, зараз є певні підрозділи регулярних військ Сил Російської Федерації. Тому сказати, до чого вони конкретно, чи вони просто не йдуть по флангах на даний момент, чи вони перекидають сили всі на місто Бахмут для того, щоб повністю захопити його, важко про це сказати. Ну, це було б вгадування якесь. Наші підрозділи Сили Свободи та Національної гвардії Рубіж, особовий склад, тримають цей фланг, один із флангів, на якому він знаходиться, іменно з метою того, щоб не допустити охоплення самого міста Бахмут на своєму напрямку. Пане Михайле, якщо ми говоримо за південь від Бахмута, південніше про трасу Бахмут-Костянтинівка, якщо вам відома така інформація, наскільки близько ворог підійшов до траси, ми розуміємо, що вона ще декілька місяців тому почала перебувати під вогневим контролем, а зараз останніми днями чи намагалися окупанти перерізати цю трасу і наскільки їм вдається просуватися саме там? Немає в мене такої інформації конкретно по цьому напрямку, тому що ми знаходимося чуть-чуть в іншому. І насправді мене, як командир батальйону Сили Свободи, мало цікавить іменно сама ця траса, тому що в мене є смуга відповідальності, де ми взаємодіємо з своїми сусідами, також підрозділами Сили оборони України. І ми не можемо розпилятись, там, грубо кажучи, на інші смуги, і, тому що ми втрачаємо пильність на своїх. Тому ми тільки відповідаємо за своє. Ну, на нашому напрямку сьогодні вночі, на нашій смузі, були постійні артилерійські обстріли, дуже важкі, тому що сьогодні противник здійснював ротацію своїх підрозділів на позиції. І вони всю ніч майже проводили артилерійську підготовку по наших позиціях. Також шукали наші КСП, рот, для того, щоб знищити систему управління. До речі, якщо ми говоримо про погодні умови, які впливають, звісно, на і тактику, і на ситуацію на лінії фронту, то ми бачимо, що пішли дощі, і ми бачили відео з Бахмутського напрямку, як в окопах, ну, практично майже до колін вода інколи доходить. Розкажіть, будь ласка, про це. Наскільки складно воювати, оборонятися? Дуже складно воювати. Взагалі знаходитись в таких погодних умовах просто на вулиці, не те, що воювати. На даний момент зараз дощі зупинились,
погода сприяє веденню розвідки для нас, аеророзвідки, але також відповідно нас сприяє для ведення аеророзвідки противником. Вчора були дощі і позавчора. Це якраз наші хлопці знаходились на позиціях. Важкі були погодні умови, тому що все мокре, ти стоїш повністю у воді по коліна, і це ускладнює все. Але не дивлячись на це, хлопці підрозділу Сили Свободи стійко обороняють свою позицію. Зараз, враховуючи ці весняні дощі і теплу погоду, таку можна сказати, вже починає все зеленіти. Це також буде нам допомагати, але буде допомагати і противнику пересуватись на позиціях, проводити зміни на позиціях, що ускладнить в певній мірі аеророзвідку, що нашу, що їхню. Пане Михайле, ось такі погодні умови, як дощі, наскільки вони впливають на аеророзвідку, на використання безпілотних літальних апаратів, і так само, як погодні умови впливають на використання бронетехніки, так само, як і зі сторони противника, так і з нашого боку? Ну, на використання бронетехніки такі погодні умови майже не впливають, тому що бронетехніка була створена для таких погодних умов, в принципі, вона може проходити. Але от для аеророзвідки, якщо дуже сильний дощ, то відповідно і є хмарність, то пілоти не можуть літати, тому що ефективність польотів дуже низька. Але це ж і для нас, і для противника, в принципі, ми знаходимося завжди в такій однаковій ситуації, тому що відстані між нами там до 200 метрів буквально, і від переднього краю противника є так же само до нас. Тому поки сонячно і легкий дощ, наші пілоти літають, розвідують передній край противника, шукають їхні КСП, шукають їхні логістичні вузли, їхні склади СБК, а ну, відповідно так же само і робиться противник. Ну і, до речі, наскільки потужно працює ворожий РЕБ останнім часом на Бахмутському напрямку, тобто наскільки їм вдається глушити наш зв'язок і чи працює він ефективно? Так, працює він ефективно. І так само, як і наш працює РЕБ ефективно. Ну, щоб сказати, що вони мають перевагу у РЕБу, не можна такого сказати. Звичайно, ми, наші підрозділи РЕБ, нічим не гірші, а в моментах і набагато кращі, ніж вони. Але ця війна, це вже війна технологій, також не тільки людей. Тому їхні засоби, є моменти, що вони глушать наш зв'язок, наші безпілотники. Ну, відповідно, вони отримують те ж саме від нашого боку.